Я знаю, що поки рано, але ж на небі, можливо, сяють зірочки, і ви їх не побачите. Тому ось вам зірки прямо в студії. Подарунок. Женя, мені не рано, мені темно. Будь ласка, увімкни світло, тому що в нас ранковий настрій, друзі. Вмієш ти зіпсувати атмосферу. Добре, світло. Доброго ранку всім, доброго, прикидайтеся, вставайте. Ранковий настрій на КРТ вже з вами. Євген Барков, романтичний, та Катерина Іванова. Зустрічаємо вас сьогодні. Ну що, сьогодні, крім того, що у нас є отакі маленькі зірочки, в студії дійсно буде справжній зорепад, бо до нас завітають і зірки спорту, і зірки естради, і зірки кіно. Тому програма обіцяє бути досить насиченою. Не пропустіть жодного моменту. Тим паче, що взагалі завтра вихідні, і у колі у цих всіх свят маємо гарний ранковий настрій. Слухай, а як ти вважаєш, що роблять зірки зранку? Я не вважаю, я знаю. Як і нормальні люди, не прокидаються і готують собі якісь смаколики. Як і всі звичайні люди. Ну давай ми це зробимо, приготуємо. Рубрика «Просто і смачно» у ранковому настрої. Що сьогодні будемо готувати? Чімічанга. Ти знаєш, що це таке? Я сподіваюся, що зараз я дізнаюся. Чунга-чангу знаю, чімічангу ще не чула. Лаваш нам потрібен. Поки що, в принципі, все легко. Лаваші, куряче філе, червона цибулька, помідорчики. Мені вже подобається, чесничок. Чесничок потрібен та болгарський перець. Ну і, звичайно, куди без олії. Сьогодні беремо соняшникову. Паприка, томатна паста 50 грамів, ну і сир чеддер. Обожнюю сир. Орегано. Цибуля порей. І приступаємо до рецепту. Наборчик чесничку та цибульки. Радив би готувати ближче до вечора. Подрібніть м'ясо. Я вже бачу, що цей рецепт буде досить дієтичним, легеньким. Тому що куряча грудка, вона легка для засвоєння і корисна. Як батончики з шоколадом? Так, в мене все легке і корисне, Женя, як батончик. От тобі став той батончик поперек горла. Так, наливаємо масло, наливаємо олію. М'ясо обсмажуємо на пательні, поки не побіліє. Коли ще рожеве, то воно ще сире, друзі, тому курятина смажиться до білого кольору. Приправляємо орегано перчиком, паприкою, тим, що ми приготували, також, що там чи було. Ну, на свій смак можете додати, хто що любить. Допоки приправляються спеціями, можу розказати один невеличкий лайфхак, як цікавіше користуватися приправами. От додаємо томатну пасту, лимончиком поливаємо. Смакота, мені вже подобається. Воно виглядає як маринад. Якщо ви користовуєте сушені спеції, не мелені, а саме сушені, там, орегано, перець, що таке, то перед тим, як додавати, краще їх підігріти на пательні. Вони розкривають аромат набагато сильніше. Ага, розкриє аромат, означає. Так, порізали сир. Ой, сирочок, лавашику. Виклали це все на лаваш. Друзі, ви бачите, до чого все йде? Бачите? До кіоску шаурмою? До моєї улюбленої страви. Шаурма, шаверма. Зав'язуємо все це листочком цибульки, порею. Закололи зубочисточкою, поклали, бантик зробили. Дивіться, такий. Така собі цукерочка зранку. Приз, сюрприз. Нормально. Так, ще наливаємо олію на чисту пательню. І обсмажуємо ще раз. От дивіться, як треба поєднати, щоб це було креативно і подано красиво на стіл. Треба сколоти дві наші цукерочки з лавашу зубочистками. І от одразу вам святкова страва. Клас, а колір який, яка називається чімічанга. От така в нас грузинська смакота. Слухай, супер, мені подобається. Я, правда, не впевнений, що чімічанга то є грузинська смакота, але все-таки... Та може африканська, яка різниця? Головне, що просто і смачно. Так, згоден з тобою. Просто і смачно. Тому якщо буде натхнення сьогодні, в п'ятницю, ввечері, перед тим, як гейнути добре, приготуйте собі чімічангу, я думаю, сподобається. Ну, а хто не встиг записати, то, будь ласка, підписуйтеся до нас у соціальних мережах. Фейсбук, Інстаграм, Твіттер, на Ютубі є всі наші випуски ранкового настрою. Ви там знайдете те, що пропустили. Соціальні мережі, вони об'єднують, можна поспілкуватися. А ще краще об'єднує їжа, смачна їжа за святковим столом. І сьогодні є привід посвяткувати. Бо сьогодні відзначається таке невеличке свято – Міжнародний день солідарності людей. Та нічого собі невеличке, його взагалі-то ООН вигадав і запатентував, і ввів, і сказав усім його святкувати 20 грудня. А починаючи з 2006 року, цей день відзначають саме сьогодні. І якщо вже ми зачепили тему об'єднання і солідарності, варто сказати, що сьогодні до нашої студії завітав особливий гість. Ми солідарні з театром, тому зустрічайте. Актор Дмитро Висоцький сьогодні у нас на гостинах. Заходьте, доброго ранку вам. Доброго ранку. Раді сьогодні бачити вас. Творчий вечір вже прийшов у Києві. Так.
Дуже приємно побачити представника акторської професії, тим паче з такого іменитого театру тут з творчим вечором. І у нас багато питань взагалі і про театральне життя, але почнемо, напевно, з творчого вечора, так? Так. Що було, що робили, як публіка сприймала взагалі вас? Прекрасно принимала. В Киеве очень чуткая, очень образованная публика. Киев всегда отличался публикой очень доброй, очень чуткой, очень в каких-то моментах въедливой даже. Да, такое было, потому что Таганка ездила в свое время, еще та Таганка, которая любимовская, настоящая. Театр ездил в Киев на гастроли, было несколько очень больших гастролей, с большим успехом проходивших в Киеве. И не только в Киеве, в Харькове, и в Мариуполе, и по Украине поездили в свое время. А Мариуполь я к вам, пробачите, просто звідти? Я не был в Мариуполе, это мои старшие товарищи. Была, да, да, мои старшие товарищи были. Вот, поэтому ничего, по сути, не изменилось. Люди все те же, также любят и поэзию, и песни, и истории интересные про театр. Дмитро Висоцький, по-перше, прізвище відоме. Ви маєте, я знаю, що ви проводите творчі вечори, присвячені Володимиру Висоцькому, саме тому. Так. А цей вечір, який був, він був також присвячений Висоцькому, так? Так. А чому? Ви ж не родичі, наскільки я знаю. Чи ми чогось не знаємо? Ви схожі дуже, до речі, на того самого. На самом деле я не родственник. Я всем говорю, что я не родственник. И я был уверен, что я не родственник, потому что наши родители там никак не общались. Вот. Но есть у меня друзья, которые вдруг, найдя сходство в внешнее, так и внутреннее в чем-то. Ну, хотя я всегда бежал от этого. Есть голос схожий навіть. Если так гитару дать, то відрізнишся майже. Вот, я поэтому, они где-то порылись в какой-то генеалогии моей и нашли, что мы как из одной родовой ветви, соответственно, ну, я к этому отношусь как к анекдоту, на самом деле, потому что я знаком с Никитой, с сыном Владимира Семеновича, и, естественно, я знаю очень много про Владимира Семеновича, потому что я работаю в этом же театре, потому что я в этот театр пришел с этой фамилией. И меня Юрий Петрович Любимов, Царство Небесное, в свое время отговаривал быть в этом театре с этой фамилией. Он просил меня взять какой-то псевдоним творческий. Вот. Я отказался, потом понял, почему он просил меня. А чему? Был... Чтобы не сприймали вас, что, как... Да, потому что когда театр-то он не такой большой у нас на самом деле, он там на 500 мест, и зритель близко, и ты, особенно когда на авансцене играешь, ты слышишь, как в первых рядах, это сын, да нет, это внук, да нет, я тебе говорю, сын. Ну, это как мы, власне, сегодня. Как ты думаешь, сын, чи внук, чи кто ты, как? Ну, как-то так, да. Ну, а я б хотів поговорити все ж таки про особисте потрошки. А яку школу ви закінчили, Дім? Театральну. Ну, це зрозуміло. А хто був майстром? Майстером курсу, художнім руководителем курсу у мене була Марина Санна Пантелеєва. Чудесний педагог, великий педагог, який несла традиції, старі традиції вахтанговської школи. Ученицы замечательных педагогов, стариков еще вахтанговцев. Я закончил Щукинское училище, Щукинский институт театральный. До этого я никак не связан был с театром. Поступил, можно сказать, наспор. Наспор. Наспор? Да. Вы не мечтали стать актером? Нет, я был до этого музыкантом. И более того, я был военным музыкантом. Поэтому я... Мы сидели за столом, и кто-то сказал, я рассказывал какие-то истории, все смеялись и сказали, что ну, тебе надо в Щуку поступать. А другой человек за столом сказал, да ты что, там конкурс 400 человек на место, он не поступит. И я так, что? Спорим? Я поступил. Что выиграл? Прикольно. Та я не помню, що я виграла. Не помню. Акторську долю, напевно, виграла. А як сталася потім Таганка в житті? Тому що, ну, багатий же вибір на театральному просторі. Багатий, да. Ну, я прийшов... Зараз на мову перейду. Приходь, це нормально. Цікаво послухати, як росіяни спілкуються українською мовою. Я давно вже не говорив, поэтому... Мене родичі всі на Україні.
Ага. Вот, поэтому я так трішки розумію. Зрозуміло, то ви тут наш, насправді. Так от теж. Місний. Да, місний. Поэтому вопрос про Таганку, как это попало. Я пришел репетировать, будучи студентом еще 4 курса, я только пришел на 4 курс, я пришел, ребята с Таганки, артисты уже, репетировали на малой сцене спектакль по Шекспиру, вот такой было. Они хотели сделать спектакль, это был «Сон в летнюю ночь», и показать Юрию Петровичу, Юрий Петрович оставит, либо не оставит, на малой сцене спектакля. Uh-huh. И я пришел туда, по знакомству какому-то, мы там делали с другими ребятами другой спектакль, делали Бориса Годунова, параллельно там «Щуки». И я пришел с ребятами пообщаться, а мне предложили роль Пека, одну из главных ролей в этом спектакле, который, собственно, все это заводит. И мне так понравился этот театр, и потом, когда я себе уже на третьем курсе задавал вопросы, ну, скоро показы, надо куда-то идти, показываться, в каком театре я хотел бы работать. И я с ужасом понял, что, в общем, круг настолько узкий. Я видел только 2 театра, в которых, как мне казалось на тот момент, но я считаю, что я был прав, было настоящее искусство. То есть люди занимались искусством настоящим. Театр на Таганке и театр Фоменко. Известно, что Петр Наумович Фоменко тоже в свое время работал в театре на Таганке, и потом уже создал свой театр. То есть я эстетически тогда не ошибся, потому что где-то это все рядом. И все, гучных театральных закладов имен немає в списку? Там не занимаются мастерством? Ну, я говорю про вкус, про свой, про то, что я, как я видел, где я хотел бы работать. Поэтому то, что я увидел, и когда я пришел на Таганку, и появился такой шанс, и я так, конечно, с большим удовольствием начал репетировать, а потом случилось, это был 2001 год, случилось в театре очередная беда, 3 артиста пошли против художественного руководителя, против своего учителя, потребовав определенные там преференции для своего товарища. Не думали, что зайдет так далеко, потому что они были ведущими артистами театра, и они не думали, что зайдет так далеко, и Юрий Петрович просто их выгонит. Юрий Петрович в этом смысле был очень жесткий человек и бескомпромиссный. Он сказал, все, этих людей больше нет в театре. И срочно нужно было вводить людей в спектакли, которые идут. И мне предложили ввестись в легендарный спектакль театра на Таганке «Мастер Маргарита» на роль Леви Матвея. У меня была 1 репетиция. У меня было 3 репетиции посмотреть, но параллельно в это время я в институте, у меня был показ кафедры, и у меня был... Який це був курс? Это 4 курс, я только перешел на 4 курс. Вводы на 4 курсе. Да. Просто... Ну, тобто ви опинилися у той час, в тому місці, так, в якому потрібно. Допоміг випадок, і, як бачимо, це було правильно, це було вірно. І так, за перший год у мене, я закінчував паралельно «Щуку», і 8 вводов у мене було на Таганці. Я такий от був в кінці року. Ну, щасливий абсолютно. Бачимо, досі щасливий. Скажіть, Дмитре, в мене таке запитання. Театр, це зрозуміло, але кіно. Зараз Росія активно знімає кіно, і ви активно знімаєтеся в кіно, в серіалах. Хотілося б почути, що це за роботи, і чого цікавого чекати в наступному році, у 20-му? Як кінопрем'єр? Я би з удовольствием би вам розказав більше об этом, но так сложилась моя жизнь в последнее время, что я с кино не часто пересекаюсь в последнее время. Я фільмографію дивилася, там багато серіалів. Ну, там, да, там было, но в последнее время не так часто, потому что в какой-то момент, как нас называется, выпасть из обоймы. На самом деле, сериалов снимается в Украине сейчас не меньше, чем в России. Не меньше. У меня есть ребята знакомые, которые въездные и которые приезжают и снимаются здесь, в Украине, в сериалах, и делают это с большим успехом и с большим удовольствием. То же самое ребята из Киева. Я сейчас еще работаю в Google-центре с Кириллом Серебренником. И есть хлопчик киевский, Олег Загородний, который работает со мной в одном спектакле, очень таком остром, где поднимаются как раз в том числе и проблемы, проблемы того, как жить людям при той ситуации, которая сейчас сложилась. Сегодня актуально, да. Так?
Тож, щодо кіно, поки що, ну, не хочете так нам розповідати? Ні, я можу розказати з удовольствием про кіно. Это, я обожаю кіно, дуже люблю. Но кіно настоящее, это такая, как говорил Фаина Георгиевна Раневская, сняться в плохом кіно все равно, что плюнуть в вечность. Ага, тобто ви не хочете вот, плювати у вічність? Ну, я сначала не хотел плювати, а потом меня перестали приглашать. Что... ну, надеюсь, что еще все впереди. Що ж, ми дуже вдячні вам, що ви знайшли шматочок свого дорогоцінного часу, реально дорогоцінного. Я знаю, що ви просто поспішаєте дуже. І заїхали до нас на інтерв'ю. Актор театру на Таганці Дмитро Висоцький сьогодні з нами був у студії. Дуже дякуємо вам. Дуже дякую. Бажаємо натхнення, перспективи і все ж таки гарних фільмів, щоб не плювати у вічність. Дякую. Так, ну і ви до слова. Дивіться тільки файні фільми, дивіться гарні передачі. Ну, а ще що подивитися? І взагалі ви знаєте, що подивитися. Треба просто зараз підійти до телевізора, а наступний сюжет вам докаже, що у нас тільки правильний контент. Один із заповідників у Нідерландах пропонує зрубати різдвяне дерево безкоштовно. Запрошує всіх охочих. Таку акцію він влаштував не задля благодійності, а щоб допомогти природі. На деяких ділянках національного парку Дегогевельове треба прорідити ліс. Там розростаються молоді сосни і позбавляють ящірок, цвіркунів та інші рідкісні види місць проживання. Відкриті території, наприклад, пустки і піщані зони, дуже важливі для багатьох видів флори та фауни, занесених до Червоної книги. Саме тому ми давно їх розчищаємо. І мені спало на думку, чому б не дозволити відвідувачам національного парку самим зрубати молоді сосни, які б стали прекрасними різдвяними деревами. За словами рейнджерів, дерева ростуть у цьому ґрунті вельми добре, оскільки в ньому занадто багато азоту. А це, своєю чергою, пояснює забрудненням атмосфери вихлопними газами і повсюдним використанням добрив на полях. Азот впливає на ріст рослин. Ми бачимо, що площа лісу зростає. Сосни почали захоплювати дедалі більше територій. Хтось із відвідувачів приїжджає зі своєю сокирою, а хтось бере інструменти на прокат уже тут. Головне правило – в одні руки – одна сосна. За останні кілька тижнів зрубати різдвяне дерево встигло близько сотні сімей. Національний парк Дегогевельове має 3200 гектарів лісу і 2100 гектарів пусток. Ну, я абсолютно певен, що ці ялинки не пропадуть і виконують свою почесну місію прикрашати чиюсь оселю на новорічні свята. Жень, ти знаєш, а я дивлюсь на нашу ялинку і думаю, ну чого їй не вистачає? Кульки є там, чобіток є. Дай здогадаюся, Діду Мороза та Снігуроньки не вистачає. Ні, ці будуть пізніше, з ними вже домовлено. Але я вирішила, що не вистачає гарних сніжинок, це ж атрибут новорічного свята. Так, і що ти пропонуєш? А я запросила чудову майстриню Галину Кольченко сьогодні до нашої студії, яка нам покаже ексклюзивні, надзвичайні і дуже-дуже реалістичні сніжинки. Ми зможемо їх самі зробити. І дивувати усіх Галину, наших рідних. Привіт! Доброго ранку, Галина. Доброго ранку. Раді сьогодні бачити. Так, ага. І так. Починається. Давай вже покажемо. Можна я покажу ці сніжинки, які так, ти так, робиш? Будь ласка. От подивіться, друзі, яка краса. Так, це щось таке мережливо. Це з паперу все зроблено? Паперу. Так, і все це зроблено з паперу. Зрозуміло. І, Галя, розкажіть, будь ласка, взагалі, як називається ця техніка, з якою ви працюєте? Це називається техніка квілінг взагалі. Квілінг – це в перекладі пташине перо, таке легке, невагоме. От саме так, вони і є, такі сніжинки. Вони такі друзі. Є. Ой, а нічого, що я витягла? Нічого, так, витягайте. Будь ласка, зараз будемо робити сніжинки. Я покажу на прикладі, як вони робляться. І що нам для того потрібно? У нас є спеціальний папір. Так, спеціальний папір. Повинен бути плотність папіру 160 грамів на метр у квадраті. Так, і це прям написано повинно бути на бумагу. А, давайте так. Оці смужки різати самим не потрібно. Правильно ні, я розумію? Вони прям продаються отак от різані. Тобто ви просто приходите до магазину, до якого магазину? Це Хендмейт? Я в інтернеті. А, це в інтернеті. Замовляю, так, тобто да. Забувайте в інтернеті квілінг купити, папір для квілінгу, мабуть, якось так. Так, смужки. Так. І там от вам видасть усі сайти, вибирайте будь-який. Так.
Я пропоную переходити до того, щоб робити вже заготовку, а ми вам будемо по ходу ставити різноманітні питання про те, що, де, коли, як і звідки. У мене є зразу питання, що це за така дощечка у вас спеціальна, спеціалізована? Смужки якісь там намальовані, ну тут тримаєте, щось там розчерчено. Це для квілінгу шаблон спеціальний. От бачите, він оці є лучі, так? І промінчики саме, йдуть. Промінчики, так, саме для сніжинок. Дуже-дуже допомагає. А ви самі це намалювали? Ви самі це намалювали? Ні-ні, це ця вона є табличка. Я, це також я, продається там, я просто її роздрукувала. Ні, вона не продається. Ну, її можна роздрукувати в інтернеті, це дуже просто. І... Тобто забуваєте також у гуглі. Дощечка, шаблон, дощечка для квілінгу. Шаблон для квілінгу, так. Забуваєте і все. Так, ми відміряємо потрібну нам довжину, так? Так, ми робимо, от я покажу, ми робимо оцю сніжинку. От у нас є заготовка вже. Це в нас вже є промінчики, так, і ці елементи називаються глазки, і ці глазки, і нам потрібні зробити ці от. Добре, поки ви працюєте взагалі, відміряєте, розкажіть, будь ласка, які основні принципи цієї техніки, ну, з чим ми працюємо, і що ми робимо взагалі, і в чому полягає квілінг? Ну, квілінг полягає в тому, напевно, що він дуже-дуже заспокоює. І дуже так, ці тактильні відчуття, коли от робиш, це дуже-дуже приємно на дотик, і розвивається якась рівновага, взагалі почуття прекрасного. Справді дуже приємно. Так, так. І в квілінгу є багато різних елементів. От, наприклад, я зараз вам покажу, як воно взагалі робиться взагалі. Так, а от як воно виходить, що воно таке скручене? Так, от, як, тут є такий маленький нюансик. Оце такий інструмент, він продається також в магазині хендмейду. Вони є різні, ці інструменти, а можна навіть самому зробити, також в інтернеті багато є прикладів. А як він називається? Інструмент для квілінгу. Просто так і називається, так. Друзі, то в квілінгу все взагалі просто. Забувайте квілінг, і вам все для квілінгу, так. Все для квілінгу. І тут є така розщіпка. От в цій паличці, вона не злитна. Розуміло, це такий самий, так? Так, так, так. Катя, ну пробуй, давай, пробуй. Треба вставити отак от. Можна запхнути, якщо вийде. Так. Щільну прорізь. Вийшло? В мене вийшло, і в мене вже виходить оченятка. Дивись, отак от, прям до кінця вставляємо, і отак от накручуємо, і отак от прям крутимо. Друзі, вставляємо і крутимо. І крутимо, і крутимо, крутимо, крутимо. Це просто, навіть може, Жень, ти також можеш зробити. Отак, крутимо саме інструментом. А, крутимо саме цю паличку для квілінгу. Простіше так, да? Ми не руку собі крутимо, а крутимо цей інструмент просто. Докрутили до кінця, докрутили. Взяли наш, зняли його. Аккуратненько. Тут ще одна премудрість. Так, не зняти обережно треба. От, і потім заготовку. Він отак от оп і розкривається. І виходить от такий, бачите, такий от ажурчик. Ну, а далі ви вже надаєте йому форму, яка вам і далі, хочеться. Далі так, от є ця, ну, чудо лінійка, просто лінійка. І... А це спеціальна лінійка для квілінгу, чи її можна, це просто лінійка для вимірювання діаметру? Ну, як, для квілінгу спеціальна, можна для вимірювання діаметру, як хто хоче, то я і називаю. Ага, лайфхак, як користуєтеся? Так, так. Ну, от берете сюди, от у нас є, так, який нам потрібен, ми виміряли діаметр, ну, я вже своїм ходом таких проб і помилок знаю, який потрібен мені діаметр.
А обов'язково вимірювати кожен діаметр, чи можна так на око? На око не вийде на око. Тобто треба міряти? Я думав, що на обмання зазвичай це все скручується, а виявляється, що ні. Лінійку відміряти правильну довжину, діаметр виміряти, все зробити, запхати в отвір, потім, щоб воно все було рівненько. Я так готую на обмання, друзі, а потім бачу, воно солоне, незрозуміло. Але після того, як ти вже знаєш всі розміри, ці сніжинки просто отак щолк-щолк-щолк, і ти робиш так. І от так от береш клей. Звичайний клей, до речі, канцелярський. І саме прозорий потрібен. Так, він не залишає слідів. Знову один лайфхак. Так, і бачите, і збираєш так. Катя, ну і ти пластинки з коркового дерева? Так, з коркового дерева також потрібні пластинки для того, щоб пришпандьорити. Зрозуміло, щоб ти в ноги собі пришпандьорити на цю пластинку. А пришпандьорюємо ми, друзі, звичайними зубочистками. Так. Для цього навіть інтернет не потрібен, приходити там в магазини. Зубочистки, так, або ці швейні голочки. І що ми робимо, як ми приклеїмо? От ми беремо таку... На шаблон. Приклеюємо там, де вже пришпандьора, наша основа. Слухайте, круто, мені подобається оця... Такий елемент у нас око. Оця схема подобається, що можна дуже точно все це відмітити. Отак от. І ми отак от робимо. І тут у друге треба око. І так от по два ока, бачите? По лініях тепер можна все виставляти. Так. Клас! І воно виходить рівнесенько. Супер! Цей шаблон... Берете, клеїте, накручуєте. А скільки часу може піти... Штучок. Давайте так, почнемо з того. Скільки часу у вас йде на того, щоб зробити отаку сніжинку, яку ви нам показуєте? Можна? Так. Отаку. Скільки часу веде, щоб зробити отаку сніжинку? Для мене це півтори години десь. Півтори години на одну сніжинку? Так. А якщо тільки починаємо, як думаєте, скільки може піти на це часу? Ну, вся річ в тому, що якщо ти знаєш розміри, то тобі треба трохи досвіду, трохи поробити, і ти зможеш це зробити. Ну, день-два, і все, ти можеш це робити. Швидко? Також, як я, півтори або хтось годину. Дійсно швидко. Слухайте, мене завжди цікавило питання, ви казали, що нарізати самотужки, той папір не треба. Але якщо людина хоче зекономити, наприклад, можна? Звісно, можна. Є навіть спеціальні ці різаки, продаються для бумаги. Можна покупати, мабуть, кольорів. Це якщо часу вільного багато. Вони дуже дорогі, ці смужечки, чи що? Скільки вони коштують? Вони недорогі. Цей набірчик стоїть 12-16 гривень. А скільки з одного набірчику може вийти сніжинок? Ну, 100 поло... То смужок, десь сніжинок 4. О, круто! Це взагалі дуже вигідно, друзі. Так, дуже вигідно. Слухайте, з тими цінами, які зараз коштують ялинкові прикраси, якщо зробити, ну, якщо у вас є багато вільного часу і бажання заморочитися, то за невеличкі гроші можна зробити собі файні ялинкові прикраси. Все ж, друзі, ви собі крутіть, ви собі релаксуйте. Я вже так сіла, прямо заспокоїлася і хотіла б, щоб крутити так довго-довго. Але ми покажемо вам, що ось таке от у вас вийде, ось таке, коли ви докрутите свою сніжиночку. Так, можете зробити будь-якого кольору її, не обов'язково блакитну, синю, білу, яка вам забажається. Тут головне фантазія і все, і поїхали. Ну, дякуємо за лайфхаки, що поділилися, тому що тепер ви знаєте, що вам потрібна лінійка, тепер ви знаєте, що вам потрібна лінійка з отворами, з діаметром. Тепер ви знаєте, що можна скачнути таку табличку собі і потім працювати набагато продуктивніше. Круто. Клей, ну і тикавка, куди тикати зубочистки, щоб не пришпандьорити собі до колін. Коротше, якщо ви хочете бути справжнім митцем, то вам необхідна тикавка. Так, друзі, ну що ж, взагалі, хочу вам показати сюжетик про незвичайне мистецтво. Ще трошки краси, мистецтва та креативу в ранковому настрої. Увага на екран. Підводний світ – ідеальне місце для натхнення. Принаймні для кубинського художника Сандора Гонсалеса. Подалі від метушні й шуму серед яскравих риб і коралів він створює свої незвичайні картини. Такою творчістю 42-річний кубинець захопився 6 років тому. Незабаром чорно-білі малюнки про підводний світ прославили його не лише на батьківщині, але й за кордоном.
Це почалося як хобі, як пристрасть. І гадки не мав, що це так розвиватиметься. Усе почалося як експеримент. Тепер для мене це необхідність. Художник встановлює мольберт із полотном із водонепроникного вінілу на глибині 6 метрів. Цей майданчик для дайвінгу розташований у затоці свиней. Каже, сюжет заздалегідь не продумує, натхнення приходить уже у воді. Випадкові глядачі, інші дайвери, здивовані. Я справді не чекав, пірнувши, побачити під водою когось, хто малює красивого кита. Це по-справжньому дивовижно. Раніше я такого не бачив. Дайвінг для мене як форма медитації. Це означає бути наодинці із собою серед природи і риб. І мене дійсно вразило, коли я побачила, як художник втілює свої творчі здібності під водою. Набагато складніше зобразити те, що він малює під водою, ніж на суші. Це щось нове, особливо для туристів, які вперше займаються дайвінгом. Деякі зі своїх робіт Гонсалес демонструє в місцевій галереї. Він сподівається на подальший розвиток проекту. Було б чудово, якби на Кубі був відділ підводного живопису. Гадаю, що чогось такого більше у світі ніде немає. Тоді як художник реалізує свій творчий хист, багато місцевих жителів сподіваються, що це привабить на Кубу ще більше туристів. Хочеться продовжити тему мистецтва, насолодитися сучасним мистецтвом. І от останні кілька тижнів світ весь показився на бананах. На звичайних бананах, які можна знайти у супермаркеті. Я зараз розкажу вам, чому це так трапляється. В якому сенсі показився на бананах? Дивись, от цього року в Майамі проходила така виставка «Арт Базель». Да? І там з'явилася робота сучасного італійського скульптора, художника Мауріціо Каттелана. Називається вона «Комік». І виглядає вона... Я тобі що розказую? Комік? Комік? Я тобі просто комік, я тобі просто покажу, як вона виглядає, ця штучка. Виглядає вона як банан, приклеєний до стіни. Зараз можеш побачити пана Мауріціо зі своєю інсталяцією. Ну, такий же чоловічок, комік, так не юний. Так от, в чому справа? Мауріціо Каттелан продав свою інсталяцію на Арт-Базелі за 120 тисяч доларів. За 120 тисяч доларів. За банан. За 120 тисяч доларів. Зараз розказую. Що справа з нашою тому, планетою? Поясніть мені. Сам художник не роз'яснює, як це вийшло, але галерист, який придбав цю роботу і виставляє, говорить, що Мауріціо дуже детально продумав. Він рік подорожував, брав з собою банан, приклеїв його до різних стінок номерів свого готелю, пробував робити їх і зі смоли, і з бронзи, і так далі, і тому подібне, а потім вирішив, що банан має лишатись бананом. І за словами того самого галериста, ця робота, комедіант вона називається, вона є символом А – світової торгівлі, Б – подвійного сенсу і В – класичного гумору. Найцікавіше. Реально Мауріціо йому так і сказав? Чи той сам себе так втішає і вигадав цю історію, щоб пояснити, як він на це пішов? Заплатити 120 штук. Я не знаю. Каттелан не розказує, чому він це зробив. Але найцікавіше, що художник створив три концепції. Дві з них – на Арт-Базелі пішли по 120 тисяч доларів кожна, і третя – за 150 тисяч доларів. Три концепції, ти маєш три банани, приліплені одним і тим самим скотчем. Саме так. У тій самій позі. Саме так. А от інтернет-спільнота, вона ж не дрімає ніколи, розумієте? Інтернет-спільнота, вона вже давно розібрала цей банан на меми, і найяскравіше я вам хочу зараз продемонструвати. Я вже уявляю, я там... Та-дам! Боже! Номер один. Номер два. Ну так, слухай, я теж зможу таке зробити. Це ж концептуальне мистецтво. Боже, кіт, ні, що зараз набіжає таких тварин. Оце одна з найлюбніших, розумієш? Ось що Леонардо мав на увазі взагалі, чому він це робив. Вони трошки не дотяглися одне до одного. Оце і дотягнеться. Я тебе просила 18+ не ставити. Ну, одна з моїх найлюбніших останнім часом, це наступний тренд, про який я вам можу розкажу пізніше, тим паче, що серіал виходить з кожним тижнем. Ну і найлюбніше для чоловіків. Це до 23 лютого. Знайди пару, інсталяція.
Ну, от, ну і в принципі, тут також ще, знаєш, світові бренди вони не стоять на місці, і почалася ціла маркетингова кампанія з розробки. І слухай, от, жінкам всю сумку можна так прилітати. Наприклад, Burger King. Якщо банан коштує 120 тисяч доларів, то лише за 1 євроцент можна поїсти картопельки в Burger King. Слухай, ну молодці користуються ситуацією. Також далі, маркетологи, да, як бачиш, поясню трошки потім, на що то робити. Це, до слова, дуже цікавий концепт від громадської бібліотеки в Лос-Анджелесі. Вони написали, якщо ви заплатите... вони написали, що квиток, до наш... читацький квиток в нашу бібліотеку коштує на 120 тисяч доларів дешевше, ніж банану той самий. Люди знають, як користуватися. Одразу взяли базелю. Собі... Навіть наша Укрпошта не дрімає. І вирішила зіграти на цьому тренді. Укрпошта оце так, в тренді. Так. І одна з моїх малюбів, це просто оці, також мемчик, просто хочу показати. І, до слова, на цьому історія... Це в стилі Тарантіно, так. На цьому історія не завершується цього банану. Чому, от ви бачили там з Макдональдса, так з'їдене все це. На цьому історія не завершується. Справа в тому, що інший художник, ім'я якого Девід Датуна, вирішив провести свій власний перформанс. І от увага, Девід просто прийшов до галереї, і замість того, аби розглядати і довго стояти всі ці речі, він той банан з'їв. Він потім заплатив 120 тисяч за банан? Ні, там взагалі дуже цікава історія, пов'язана з цими всіми речами. Справа в тому, що Девід прийшов просто до галереї, підійшов, скажімо так, до того банану, відклеїв той банан і з'їв. Причому охорона, ні відвідувачі нічого йому не сказали. От як це відбувалося, ви можете побачити просто зараз. Підходить чолов'яга, знімає банан вартістю 120 тисяч баксів і їсть. На очах у всіх. Як пояснив сам художник, це був його власний перформанс, який називається «Голодний митець», «Голодний художник». От, далі історія розвивається більш цікаво, ніж можна на це уявити. Він дуже сказав, що банан був смачний. Ну, звичайно, банан звичайно, за 120 тисяч доларів. Там, стати солодким, бо чорний вже. Після того почалися різноманітні меми з пасками безпеки і скотчами, що лише наш пасок безпеки може убезпечити ваше мистецтво. Це як феєрично, розумієте? Це виступ людини перший в житті. Але найцікавіше, що можна сказати, власники галереї просто замінили банан на новий. Мовляв, робота комедіан Мауріціо Кателано – це не просто той самий банан, це не саме банан, а це концепція. І тому вони можуть змінювати постійно... Це буде постійно... покоління бананів. Так, да, і тому вони постійно можуть змінювати оту концепцію. Ну, бачите, сам Маріціо нормально, він не образився, каже, мені все норм. Ну, з'їли банан, та й з'їли банан. Так, нічого страшного в тому немає. Він же банан купив на 120 тисяч доларів, що йому? Ну, купив. До речі, я уявляю, Жень, як тепер піднімуться ціни на банани у світі? Ти розумієш, після, ну, дійсно, тим паче, я не знаю, можливо, у нас тепер після цього інциденту в кожному супермаркеті буде стояти окремий охоронець біля полички з бананами. І, ну, лише по одному обережно. Ой, не знаю, подивимося. Ну, головне, щоб потім ріст цін в нас не був взагалі на все. Бо... Два тижні вже... З усього ж можна інсталяцію зробити. Два тижні мемчик вже ходить, розумієш, а ти от тільки цю новину перший раз почула. Ну, бо я не сиджу в інтернеті дуже часто, я приходжу треба... до тебе в студію. Тобі треба уважніше слідкувати з нашою колегою, яка вже тут стоїть і готова. Справа в тому, що Діна Бернацька завжди готує нам свіженькі випуски новини. От просто зараз ми дізнаємося, що там у нас актуального на часі. Діно? Доброго ранку, Женю. Доброго ранку, Катю. Вітаю країну на календарі 20 грудня і до новин. Верховна Рада відклала введення штрафів за євробляхи до початку 2020 року. Розмір нових штрафів за нерозмитнені вчасно авто або за транспорт з перевищенням терміну транзиту може сягати 170 тисяч гривень. Зараз розмір такого штрафу складає 8500 гривень. Палата представників офіційно звинуватила Дональда Трампа у зловживанні владою і перешкоджанні роботі Конгресу. І запустила процедуру імпічменту. Дональд Трамп став третім президентом Сполучених Штатів, в історії проти якого оголосили імпічмент. Керівник Київського поштового відділення привласнила понад 90 тисяч гривень. Держслужбовицю звинувачують за статтею привласнення чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем та службове підроблення.
За результатами опитування, проведеного соціологічною групою, рейтинг робота парламенту задовольняє 29% українців, а не задовольняє 51%. У той же час роботою Кабінету міністрів задоволені 35% українців, а не задоволені 45%. Додам, опитування проводилося серед населення України від 18 років і старше. Вибірка репрезентативна за віком, статтю, регіоном і типом поселення. Вибіркова сукупність – 2,5 тисяч респондентів. Нагадаю, що рейтинг президента Зеленського після зустрічі у нормандському форматі виріс з 53% до 62%. Журнал «The Economist» країною року назвав Узбекистан за те, що він у 2019 році просунувся так далеко, як ні одна інша держава. Фахівці зазначили, що реформи діючого президента зробили країну менш деспотичною, тоді як роки правління екс-глави держави використовувалися підневільна праця, а опозиція потерпала від жорстокого переслідування. Нагадаю, що за версією журналу країною року визначається держава, яка зробила найбільший прогрес у напрямку до демократії. У минулому році видання назвало країною року Вірменію за вражаючі успіхи у розбудові демократії. Володимир Кличко претендує на звання найкращого боксера десятиліття за версією Асоціації американських журналістів. Нагадаю, що в останньому своєму поєдинку 29 квітня 2017 року в Лондоні на стадіоні у Емблі Кличко зустрівся з Ентоні Джошуа. Британець побував у нокдауні, але в підсумку зумів повернутися в бій і нокаутувати українця в 11-му раунді. Кого назвуть кращим, оголосять 17 січня. Харків стане першим пілотним містом для запуску проекту «Міста в смартфоні». Місто першим протестує проект «Є-малятко», який покликаний заощадити час батьків при реєстрації дитини. Також буде впроваджено кешлес, тобто безконтактну оплату від проїзду в транспорті до адміністративних і комунальних послуг. І до погоди. Зима поки затримується, синоптики очікують, що буде ясно, без опадів. Температура повітря від 0 до плюс 8 градусів. Колеги, це усі новини на цю мить. Далі буде більше, тому зустрінемося. Дякую. Це була Діна Борнацька з актуальним випуском новин. І якщо ви щось пропустили, і якщо ви хочете дізнатися про останні меми і не з'їсти випадково найдорожчий в світі банан, то слідкуйте за нами у соціальних мережах – у Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі та Телеграмі. І обов'язково дивіться наш Ютуб-канал. Так, друзі, ну а напередодні свят особливо хочеться говорити про зірок, про перемоги і про досягнення наших земляків, українців. Одразу після сюжету, як я зараз вам покажу, ви дізнаєтеся, як готуються стати чемпіонами золоті рибки. Це хто? А от подивись, і потім здогадаєшся. You're mad as a box of frogs. Yeah. 2016 року сирійський біженець Ейд Аль-Джазаїрлі мало не потонув у Середземному морі, відправившись до Європи в пошуках кращого життя. А нині він мріє стати схожим на свого кумира Майкла Фелпса і виступити на Олімпійських іграх 2020 року на змаганнях із плавання. Якось увечері я просто сидів удома, дивився Ютуб і наткнувся на фільм про Майкла Фелпса. Я просто вирішив, що хочу стати новим Майклом Фелпсом. Прибувши до Англії, Аль-Джазаїрлі не вмів плавати. Він почав відвідувати Лондонський центр водних видів спорту, де Фелпс здобув 4 зі своїх 23 олімпійських медалей. Перші заняття давалися важко. Спочатку було дуже важко. Я просто не міг проплисти більш як 2 чи 3 метри. Ейд приєднався до групи, якою керує Деніел Балок. Тренер був вражений його здібностями та відданістю. За 20 років своєї роботи я ніколи не бачив, щоб дорослі так швидко навчалися плавати і так стрімко підвищували свою майстерність. Зараз Ейду 24. Він активно тренується і надіється приєднатися до команди біженців на Олімпійських іграх. Якщо справді маєте щось у серці, якщо є мрія, якщо ви хочете стати лікарем, бути плавцем чи вчителем, якщо всередині вас кипить пристрасть, просто віддайтеся їй на 100% і ніколи не зупиняйтеся. Ну от,
Бач, і що ти тепер скажеш? Я тобі скажу, що треба повертатися в кордони нашої країни, бо тут у нас надія, олімпійська надія нашого майбутнього плавання. Юні спортсменка, чемпіонка Анастасія та Єлизавета Єрмішина, їх мама пані Оксана, а ще тренер, людина, без якої неможливі жодні досягнення, Галина Ємельяненко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, чим не золоті рибки, я ж тобі кажу, подивись, які красуні дівчатка сьогодні в нас. Вітаємо вас. Я думаю, що дівчата розумніші, ніж золоті рибки. Привіт, дуже раді вас сьогодні. Ті медалі у них, поглянь, скільки лежить. А ще й кубки сьогодні, медалі. Це не всі медалі. Я знаю, що у вас багато дуже тих медалей, і що носити їх, в принципі, всі так, ну, важкувато. Скільки дівчат у вас на двох приблизно медалей зараз, на даний час? Не знаю, я думаю, где-то около 500 медалей на двох. 500 медалей на двох. Ви вже не рахуєте, так? Так, добре, добре. А у відсотках приблизно перші, там, золоті, бронза, срібло, можна розділити ці медалі чи ні? Я зараз вкратце розкажу, хто такі спортсменки мої, да? Ліза і Настя Єрмішини. Попали вони ко мені года 2,5 назад. Мама подошла ко мені, попросила заниматься у мене. Но на тот момент у мене були старші спортсмени. Я сказала, що я не можу вас взяти, тому що по уровню ви не підходите. Мама була дуже настойчива. В конце концов, я виділила час, і ми почали тренуватися. Помимо того, що у мене були старші спортсмени, чемпіони України, практично всі призери України. Вот мы подсоединили маленьких девочек, и вот они выросли тем, кем выросли. На сегодняшний день они выступают, 2006 год Настя, 2007 Лиза. Они сейчас выступают в соревнованиях на возраст старше, попадают в команду, что девочки 2004-2005. То есть у нас, получается, Кубок Украины прошел в Броварах в ноябре. Потом у нас был чемпионат среди девочек старшего возраста, куда попали девочки в команду, и потом они выступили по своему возрасту. Везде они были в призах, они были среди взрослых спортсменов. В свой возраст они выиграли соревнования. Первое, второе место вот они позанимали. Всех зробили. Пані Оксана, а чим ви надавили на Галину, що вона вирішила все-таки позайматися з дівчатами? Коли ще прямим текстом сказали, ні, ви не підходите. Я сказала, ви не підходите по уровню, тому що очень у нас другі нагрузки різні совершенно. Якби мені так сказали, я розплакалася і пішла. Ні, ми були дуже наполегливі, тому що діти на той час вже були досить такими для свого віку гарними спортсменами. І я розуміла, що майбутнє, їх розвиток залежить лише від тренера. І тому я вмовляла, я казала, давайте зробимо такий експеримент, візьмемо дівчаток. Вони вже на той час підходили під КМС виконання нормативів. І те, що тренер нас взяла, нам це, за це велика дяка тренеру. Ми дуже вдячні, і ці досягнення, які ми наразі маємо, ми завдячуємо лише їй. Я розуміла, що якщо я хочу якогось майбутнього для дітей, то я маю перш за все спиратися на тренера. Ліза, Настя, так. Розкажіть, як ви взагалі потрапили в басейн, як ви почали плавати? Ми ізначально в 5 років займалися акробатикою і вирішили піти на плавання. Не знаю, как-то мама так решила, что это спорт. Я вирішила, лише причина була одна, вона дуже смішна. Ми подорожували, ми були на кораблі, і море було неспокійним, а я не вмію плавати. І ми були в чотирьох, я, мій чоловік і діти, і я сказала, от якщо станеться лихо, і корабль буде йти на дно, кого ти будеш рятувати? Діти не вміють плавати, я не вмію плавати. Тобі, ти вимушений будеш обирати. От щоб не було такого вибору і цих мук, ми навчимо дітей плавати, і ти будеш рятувати лише мене. От так вони опинилися в басейні, ми просто прийшли навчити їх плавати. Пані Оксана, здається, що пора вже і самі навчитись плавати, ні? Ви знаєте, коли ми на відпочинку цим літом були, і мені було дуже соромно, бо вони як гайнули туди десь у море, а я можу лише спостерігати з берега, і я зрозуміла, що мені потрібно також хоча б якісь навички плавання. Дівчата, тобто ви бешкетуєте і запливаєте за буйки? Ні. Лише з батьком, лише з батьком. Галина Володимирівна, пані Оксану не хочете взяти? Давайте ми вас вмовимо. Ні, нет времени, немає часу на пані Оксану. Ну ми теж наполегливі з женою, потім після неділі поговоримо ще. У неділю, можливо. Я дивлюся, у вас кубок з Шенженю, причому не один стоїть. Щецин. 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 Це польське місто таке. Це був дуже потужний польський турнір під патронатом олімпійської польської чемпіонки дворазової з батерфляю.
І ми поїхали після чемпіонату України. Буквально три дні був чемпіонат України. Дівчатка там виграли. Потім ми повернулися і того ж дня полетіли у Польщу. І там дівчата виступили. Мали змогу виступити лише один день. Турнір був дводенний, але навіть за один день вони забрали. Не успіли ми на перший день, тому що був чемпіонат України. Так би ми на два дні успіли на положених. А так вони за один день завоювали три медалі. А ви от нещодавно, ви сказали, буквально днями повернулися також. Це оці змагання були? Так, так. Так, там в Польщі? Це минулого тижня було. Дівчата, скажіть мені, будь ласка, як вам таким маленьким, ну, ви такі квіточки, як вам постійно займатися, тренуватися? Вам не важко взагалі? От ви такі сидите, такі стійкі олов'яні солдатики, але от таким до мети йдемо. Як вам? Не хочеться погратися десь, піти там, відпочити? Постепенно привикаєш. Ні, ну мені подобається спорт, тому я вибрала його. А скільки ви часу тренуванням приділяєте? Скільки у вас тренувань? Ну, водить где-то полтора-два часа. Кожен день тренуєтесь? Да. А в залі час силовий. Ну, я можу додати від себе, що дівчатки дуже добре вчаться в школі, дуже добре. Тобто успіваємость у них не хромає, як у, знаєте, спортсмена буває, що тільки тренуються, і все. Ну, так, коли ти витрачаєш постійно час. Дівчатки вчаться і ходять в школу, і дистанційно, і успівають все. Це дуже хороший, великий плюс, тому що я всіх спортсменів прошу, щоб вони вчились. Нет такого, що ребята, от тільки спорт і все. Очень хорошо они вписываются и в тренировки, и в учебу. Вот это тот момент, и мы с мамой это обсуждали, это очень хорошо. Что у них не только спорт в априори, но еще и учеба, и изучение иностранных языков. Поэтому... У нас навіть такі випадки трапляються, що вони на тренуванні в суботу, а мені телефонують зі школи і кажуть, де Ліза, потрібно бути на Олімпіаді, і Ліза після тренування поспіхом там сушить волосся і біжить на Олімпіаду, аби написати ще й Олімпіаду. Розпорядку дня у нас так, 8 часов утра тренировка. Потім вони біжуть в школу, після школи вони біжуть домой кушають, потім опять тренировка. Час зала, два часа, итого 4 часа воды, час зала, успевают проплыть 8-9 километров в день. Проплывают. Кожного дня, нереально просто. Дня. А, ну, в школі є якісь до вас поблажки, тому що ви ж чемпіонки, спортсменки? Да, не всі, звісно, але моя класна руководительниця мене любить. І вона... з розумінням. Тобто розуміють все ж таки, да, що треба приділяти час тренуванням. Не лише тренуванням, вони дуже часто виїжджають на змагання, тому їх відсутність, вона така, вона помітна. Ну ви не переймаєтесь, що дівчата можуть там уроки пропустити, або деколись там домашнє завдання не зробити, чи поїхати кудись? Ну, ви розумієте, я взагалі вважаю, що база, вона потрібна бути, і якщо вони пропускають, от ми були коли на змаганнях на чемпіонаті України, по скайпу дистанційно ми займалися, ми підтягували хімію, бо ми пропустили. Тобто наразі світ такий, що ти можеш займатися будь-де, будь-коли, навіть коли ти на збор поїдеш якийсь спортивний, ти все одно маєш змогу з якимось вчителями спілкуватися і підтягувати знання. Бо знання вони необхідні. Спорт – це дуже чудово, але потрібно, щоб щось було і в мізках. Добре. Я хочу в Насті все спитати. Ти на початку програми дуже хотіла сидіти поруч зі своїм тренером Галиною Володимирівною. Скажи, будь ласка, ти так прив'язана чи що це? Спокійні. Чому? Не знаю. Це твій рятувальний круг, так? В якому-то смислі. А ви от на змаганнях завжди з тренером їздите? Не було такого, що самі? Буває і без тренера, так. І як ти справляєшся, судячи з того, що зараз навіть поряд сидити? Ну, дзвоню. Ага, тобто підтримка, вона постійно, контакт є. Всегда на зв'язі. А бували у вас такі якісь ситуації, коли треба було бути жорсткою, щось там сказати, що так, а ви там не погоджувалися? Чи взагалі... Не без цього, звісно. І ругаю їх. И ставлю на место. И это очень кропотливый труд такой. Это же надо не только просто что-то плавает и все. Это надо поставить ему технику и так далее. Но это надо добиться. Не через крик, конечно, но иногда срываешься. Но чтобы ребенок это понял. Это очень важно. А зворотні навчання присутні в тренуваннях? Ну, давайте чесно. Навчилися чогось у дівчат за цей час? Нет, я очень прислушиваюсь к своим спортсменам. Я прислушиваюсь и делаю выводы. Но тренер всегда прав. Так, це правда, друзі. Окей, добре, Ліза, Настя, давайте зараз очі відкрили, уявили, що мами і тренера тут нема, все, забули, нема. Скажіть мені, на що ви то робите?
Навіщо? Ну, нравится спорт. Лише подобається? Ні, ну, нравится спорт, нравится побеждать, ну, нравится чувство. Вот, перемагати подобається? Ну, конечно. Хорошо. А є у вас мрія якась, от, пов'язана з спортом? Понятно. Про що ви мрієте? Олімпійська чемпіонка, мені кажется, мечта Олімпійська чемпіонка. Да. Примерно те ж саме. Просто помічна, навіть нема чого додати. Зрозуміло. А пам'ятаєте випадки, коли програвали змагання? Конечно, бывает. Сильно засмучуєтесь після того? Чи... Ну, бували такі времена, коли не вийшло щось, потрібно зібратися з мислями і працювати далі. Та на словах дуже просто. Зібратися, ну, працювати да, далі. Ну, це потрібно працювати на психології, в общем. Угу. Супер. Тобто ви ще такі тонкі психологи самі для себе. Добре, я розумію, що от з тренером є там якийсь зв'язок, да, підказки і все інше. А от, ну, ви ж сестри, ви вдвох, як ви взагалі от на одному майданчику? Ви один з одною не змагаєтесь? Ну, да, ми спаринг-партнери, звісно. Тобто ви все одно постійно змагаєтесь одна з одною? Так, на тренування постійно. А це тільки на тренуваннях? І на соревнованнях. І на соревнованнях. Рядом дорожки. А хто частіше перемагає? Ну, так нельзя сказати. Ну, смотря на яких дистанціях. Вони плавають різними способами. Батерфляй Настя, Ліза плаває кроль на спині. Настя плаває кроль батерфляй. Ну, іноді вони стикуються на вольному стилі, в місті. І тут уже перемагає то, хто лучше. Ну, а я так розумію, що ви все ж таки от, з пані Галиною займаєтесь зі старшими, так, дівчатами постійно, тому що в неї спортсменки постарше. Це вам допомагає? Більш хлопчики, ну, в мене. І хлопчики, хлопці. Це вам допомагає, ну, не здоганяти, тягнутися до спортсменів, які вже досвідчені. Ну, думаю, так, да, звісно. Да, є з таким тягнутися. Да? А вас не ображають там старші хлопці, ні? Ні, ми дуже дружна група. Нема такого. Підтримка навпаки. Пані Галино, а з ким простіше, з дівчатами або з хлопцями? Простіше здесь слово не подходит. Сложно со всеми, с девочками, с мальчиками, потому что ответственность большая. Дети трудятся, ты понимаешь, что они приходят на тренировку, выкладываются, и понимаешь, зачем они приходят. Поэтому нет такого легче и сложнее. Сложность всегда есть, каждый день, каждая тренировка, всегда есть какая-то сложность, которую мы преодолеваем. Вот в этом наша заключается деятельность. Добре, а дайте тоді професійну пораду. Як не боятися води? Як перемогти страх води? Ну, от я не вмію плавати, тому що я боюся потонути. Що мені робити? Задачу поставте собі. Учитися опускати лице в воду для начала. А оцей спосіб, коли тебе витягли на середину озера і кинули, типу, одразу попливеш, сам навчишся, ні? Ні, так не можна робити. Друзі, це не працює. Хто так робить зі своїми дітьми, там на човнику вивезли, викинули і сам одразу попливе, то кажемо, що ні. Це буде я можу підтвердити, тому що я саме тому і не плаваю, що я була в басейні, я займалася і подавала надії, коли була ще дитиною, але тренер поклав мене дуже невдало на спину, я захлиналася, а він відволікся і не бачив цього. І оцей страх, він засів дуже, дуже потужно, і тому дуже обережно, бо ці дитячі страхи, вони можуть шкодити вже в дорослому житті. Я не знаю, я особисто, коли був малим, я так і навчився триматися на воді. Ми були з хлопцями на ставку, там з друзями, були старші хлопці, які вміли плавати, я кажу, все, пацани, хочу, кажу, ну там, плавати. Вони такі, ну окей, давай стрибай, ми тебе підстрахуємо, якщо що. Вам не попався просто тренер, хороший. Ну, Жень, ми не будемо обговорювати, чому ти не потонув. Добре, це все зрозуміло, але все-таки, пані Оксана, скажіть, будь ласка, ви ж багато часу приділяєте дівчатам. Це все подорожі, це все міжнародні змагання. Наскільки залишається часу на себе і взагалі чи весь ваш ресурс іде на дівчат? Звичайно, ні. Звичайно, треба розподіляти ресурс, але я так будую своє життя, що я можу працювати, дистанційно, я є самореалізована людина, але в мене вистачає часу, я розподіляю час таким чином, щоб вистачало часу і я була з дітьми тоді, коли їм потрібно. Для мене це дуже зручно, і я вважаю, що це дуже зручно для дітей, бо дійсно бувають ситуації, коли тренер залишається зі старшими, він не може поїхати з дітьми, а для дітей ці всі змагання, міжнародні змагання, це великий досвід, величезний, коли вони реалізують якісь свої мрії. І бачать світ, це теж важливо, бо коли ти тренуєшся постійно і не бачиш нічого, окрім басейну, це пригнічує психологічно. І ти маєш бачити якісь плюси від того, чим ти займаєшся.
Це країни інші, це інші басейни, це інші діти, які теж плавають. От Настюня поїхала в Польщу, і вона після першого заплива бачить, йде вже з 4 полячками, хоча вона польську не знає. Вже подружилася. Але вони там якось переводять у телефонах щось через перекладачі, і вони таким чином спілкуються. І це дуже класно, і це дає якийсь стимул продовжувати займатися тим, чим вони займаються. Добре, скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє, які подальші змагання, що чекаємо і на що сподіваємося? Ну, наступну, ну, цю Олімпіаду ми пропускаємо, що ми потрапляємо? Звісно, що поки зарано трохи. Плани такі, значить, календарний план уже у нас проєкт. Є календарного плану на українські соревнования. Ну, ми плануємо ще міжнародні старти, плануємо провести збор з дітьми і плани улучшати свої результати, поки маленькі ми ще. Вот Настя в этом году выполнила мастера спорта уже, мастер спорта. Лиза пока еще кандидат, но очень-очень близко. Поэтому планы такие, что улучшаем результаты и получаем от этого позитив. Девчата, ну вот Новый рік попереду, совсем скоро будет новорічні свята. Что вы хотите дідусю Морозу загадать, бажання? Потому что, если вы останнє написали, мы передамо. Давайте, давайте, бажання зараз новорічні. Ну не знаю. Слух нельзя говорить, да? Нам можно. Ну, я не знаю, я вообще хотела себе самокат, ну, обычный, просто, чтобы кататься так удобнее. Электричный его забавляет. Нет, нет. Я хочу своими ногами работать. Зрозумеешь, Жень? Ну, и гидрак там есть. Какой-то крутой, ареновский, не знаю. Гидрак – это у нас специальный купальник такой, который дуже коштує, але дорогой. Його, без нього на змаганнях не виступають. На новорічні свята можна. На новорічні свята можна, так. Настя, а ти? Я не знаю, у мене немає таких. У мене все є. Да, у мене все є. У мене все, що... Золота дитина. Бо тренер поруч і все. Все, що треба для щастя. Добре, ви просто не забувайте дійсно писати листа оцим чарівникам, Миколаю. Пройшло, звичайно, вже, але все ж таки там Діду Морозу, Санта-Клаузу, тому що бажання вони здійснюються в будь-якому віці. Головне бажати дуже сильно. І там попереду Олімпіада, п'єдестальчик, український флаг, гімн, щоб все було як треба. Ми запам'ятаємо і будемо зразу вболівати, коли ви поїдете на Олімпіаду. Дякую. Дякуємо вам, дівчатка, що завітали сьогодні. Бажаємо лише перемог. Галина Ємельяненко, заслужений тренер України. Анастасія Тилозавета Єрмішаніна, наші майбутні чемпіонки та плавчині. І Оксана Єрмішина, така тру-мама, яка допомагає дівчатам змагатися. Ну, а якщо ви хочете самі позмагатися, то вам не обов'язково ставати олімпійськими чемпіонами і брати участь у тих іграх. Можна позмагатися за місце в маршрутці. Можна позмагатися з колегою за кар'єрне зростання або за останній пиріжок, який у вас залишився в офісі. Взагалі, ну, приводів дуже багато позмагатися. Жень, ти що, ти хочеш сказати, що життя – це постійна боротьба? Абсолютно так. То я тебе розчарую, хтось з великих вже сказав це до цього. Я не претендую на унікальність цієї цитати. Але я знаю, про що ти хочеш мені зараз розказати і показати. Наша журналістка Вікторія Міглазова зняла просто дивовижні змагання. Це були змагання за мімімішність і закохані погляди. Знаєш, серед кого? Ні. Серед собачок. Давайте подивимося, як це відбувалося і кого там Віка зустріла. У Київському міжнародному виставковому центрі «Кінологічна спілка України» традиційно провела міжнародні виставки собак всіх порід «Київська Русь-2019» та «Кришталевий кубок України». В будь-якій виставці присутствує азарт, спортивний азарт. Тобто люди, які приходять сюди, вони хочуть виграти всі. Тому, коли привітаю відкриття виставки, кажу, не переживайте, якщо ви проіграєте. У вас є впереді ще... Будет второй день, а потом те дни, которые в будущем будут, ну и в конце концов чемпионат мира то же самое, не последний праздник. Цього року для кінологічної спільноти України відбулася головна подія. Україна вперше отримала право надання переможцям виставки «Кришталевий кубок 2019» кваліфікації для участі у найбільшій виставці собак «Крафтс». Раніше отримати таку можливість вони могли лише за кордоном. Знову пішли іноземці к нам. Очень много приезжает на выставки, все очень довольны теми условиями, которые здесь созданы. На це дійство очікували не тільки представники кінологічного співтовариства, а й всі українці, що люблять та цінують собак. Тому захід, який відбувся у міжнародному виставковому центрі, прикував до себе багато уваги глядачів та учасників, яких, до речі, понад 5000 із різних країн світу та більш ніж 220 порід собак, які продемонстрували свої екстер'єрні якості у виставкових рингах.
щенки, бебики были на ринге, на главном бесте. И в этот момент места даже не хватало для того, чтобы расставить эти пары. Окрім чемпіонатів порід і змагань з кінологічного фристайлу, молоді кінологи продемонстрували свої вміння на конкурсі з юніор-хендлінгу. Також в рамках виставки КСУ Українська асоціація грумерів «Сузір'я» під егідою Європейської організації грумерів традиційно провела атестацію для грумерів, яка привернула увагу багатьох глядачів, які могли спостерігати за старанною роботою учасників майстрів своєї справи. Атестація проводиться завжди по нескільким категоріям. Это пудели, спаниели, сеттеры, породная стрижка, фристайл и триминг. Отличившиеся грумеры могут иметь такой шанс быть членами сборной команды грумеров от Украины в мире. Також на виставці собак відвідувачі мали можливість дізнатися про каністерапію для особливих діток, яка реалізується методом позитивного психосоціального і фізіореабілітаційного впливу на людей, які цього потребують, через спеціально керованих і навчених собак. Це і розлади аутичного спектру, і ДЦП, і розумова відсталість. Ефективно застосовується також у навчанні, коли собака є партнером і компаньйоном дитині. Серед учасників можна було побачити рідкісні породи собак, які дивували зачісками, кольором, стилем та красою. На підготовку к рингу ходить один день. Ну, где-то 3 часа. Його треба скупати, висушити, потім ще раз розчесати. І потім на виставці ми робимо, ну, як будто этот топкнот називається, і його зробити, ну, мені треба, наприклад, один час. А головне, кожен міг поспілкуватися з представниками породи собак Одіс, єдиною національною породою собак нашої країни. Ці собаки, в принципі, вже розпространені по всій території України, в усіх містах, регіонах, і на сьогоднішній день у нас вже популяція навіть существує за рубежом. На заключному етапі виставки пройшов парад чемпіонів, який відбуває лише один раз на рік. В ньому приймають участь лише собаки-чемпіони. Приймала участь і наша незрівняна красуня журналіста, ведуча телеканалу КРТ Юлія Стрішкіна, компанії свого головного улюбленця японського шпіца, супергран-чемпіона України Сімби. Він був єдиним представником своєї породи в цьому заході. Вікторія Міглазова, Артур Захарченко. Спеціально для ранкового настрою. Друзі, Юля, Віка, дякуємо вам за такий позитивний матеріал. Жень, от що не кажи, а наш Сімба все одно найкращий і найгарніший. Та звичайно, це ж як вболівати за українську збірну з футболу. Навіть якщо не дивишся, все одно вони ж свої, а своє завжди ближче. Це правда. Тому, можливо, незважаючи на безліч різної іноземної музики, яку я дуже люблю, все одно повертаюся до своєї рідної української. І ось саме про цю українську рідну музику ми сьогодні поговоримо з нашою зіркою. Зорипад в студії «Ранкового настрою» продовжується, друзі. Зустрічайте співачка, телеведуча, бізнес-леді, Лілу і просто красуня. Вітаємо вас, Лілу. Будь ласочка. Дуже раді сьогодні бачити. Дякую за час самого ранку. А перше питання, якщо вже говорити про гарний вигляд самого ранку, які секрети от гарного вигляду і ранкового настрою, такого, як треба? Ну, прежде всего, нужно высыпаться, потому что, когда мы не высыпаемся, вы с нами знаете, что случается. Ну, это не свежий внешний вид. А во-вторых, конечно, нужно пить очень много воды, потому что это тоже отражается на внешнем виде. И вообще, я могу читать лекции о том, как хорошо выглядеть с утра, потому что очень много времени уделяла этому. У меня выходили спортивные проекты и спортивные еще тогда DVD-диски с моей личной гимнастикой. Очень много исследовала, да, и путем личного опыта могу делиться
Ну, какими-то своими наблюдениями. Багато хто пам'ятає ту руханку з Лілу самого ранку, про яку ми, під яку можна було гарно прокидатися і так чи трошки порухатися. Хорошо. Вот, поэтому, безусловно, это спорт, питание, вода и сон. И после этого все будет окей. И все будет супер, и неважно, во сколько вы будете просыпаться, в 5, в 4, вот вы во сколько просыпаетесь? Я прокидаюсь о 5. Вот. Ну, так вы отлично выглядите. Видимо, у вас совсем все в порядке. Дякую, это такой комплимент, потому что, когда меня спрашивают, ты высыпаешься, я питаю, откуда? Так, про новенький хочется поговорить. Для вас може стати відкриттям або секретом, але готується новий альбом. Готується новий україномовний альбом. Абсолютно точно. Я очень надеюсь, что в начале следующего года я уже все закончу, потому что уже аранжированы все песни, мне осталось их только вот записать и вот как бы отмастерить альбом, да, прослушать его несколько раз, чтобы меня все устраивало, и можно будет уже представить тогда его моему слушателю и зрителю. Немножечко затяжная была работа, потому что у меня много проектов, и получается, что одного человека все равно не хватает на все проекты, приходится где-то делать паузу. Но мне не хотелось, чтобы этот альбом получился, ну, просто альбомом песен, да? Мне хотелось, чтобы это были песни, которые отражают меня сейчас, песни, которые немножечко не были похожи на меня предыдущую. И это не просто оказалось для меня подобрать песни на украинском языке, такие, чтобы они мне откликались. Ви ж самі з Криму, я розумію, так? Да, я із Криму. Але ж ви знаєте українську, розмовляєте? Я розумію, спілкуюся, розумію українську. Я також много дублирую кіно на українському язикі мультфільмів, тому що благо образування мені дозволяє. Вот, тому можу спілкуватися різними мовами. А про новий альбом, до слова, він буде не такий, як ми звикли, так? Це буде щось інше. А є якась тема наскрізь на альбому? Це тільки зміни чи щось? Тема, вона вічна. Жінки завжди поють в більшості своїх випадків о любові, об відносинах, о мужчинах. І мені кажеться, це нормально. Потому что социальные темы не так популярны у нашего населения, в общем, и не так трогают, скажем, за душу меня. Да? Я смотрю, какие песни мне откликаются. Песни, которые задевают за живое, песни, которые помогают вспомнить те или иные периоды жизни, может быть, там, да, ситуации, которых мы проживали. Поэтому надо петь. Я четко для себя поняла о том, что трогает меня, что может трогать большинство женщин нашей страны. Лилу, я знаю, что одну из своих последних украиномовных песен вы записали в Парижі. Розкажіть про це, будь ласка. Это съемки клипа на новую песню. Она называется «Лирика». Действительно, в начале ноября мы сняли клип, но я еще его не видела в полном готовом виде, потому что процесс оказался немножко затяжным. Но я видела рабочий материал, это очень красивые картинки. Мне кажется, нужно было полететь в Париж не только за локациями интересными, да, но еще и за настроением, потому что там присутствовало такое настроение. Я вот по себе видела, что я, ну, какая-то другая была. Другая в интерьерах, другая на улице. То есть у меня какое-то было другое романтичное настроение. Возможно, только поэтому нужно было лететь в Париж. Это новая песня, которую, я думаю, что, ну, в ближайшее время мы ее увидим, услышим. Нужно подписываться на мои социальные сети. Я там обычно выкладываю все самые свежие новости. И, конечно же, там будет объявление, когда я буду презентовать эту песню. А вот для вас оцей вираз «побачити Париж та померти», він став правдивим чи ні? Вы знаете, я объехала больше 40 стран, я очень много путешествовала в свое время и часто, но не была в Париже. Все спрашивают, как ты не была в Париже? Я говорю, ну, понимаете, мне кажется, что для Парижа нужен особый повод, особый случай. И вот он случился. И я думаю, ну это же так символично. Лилу – это имя из французской легенды. Я лечу снимать свой клип в Париж. Но вся там прелесть момента в том, что я не видела Парижа. По сути, мы только видели, когда мы прилетели и когда улетели, потому что постоянно были съемки, сжатые сроки. Да, я попробовала парижские круассаны, они действительно вкусные. После съемки я смогла себе это позволить, потому что до съемки, я вам скажу по секрету, все артистки худеют. Вот, и я в том числе, я сбросила 3 килограмма. Да вам не потребно, куда еще? Нет, ну, камера, знаете, она творит чудеса и всегда делает плюс 5. Вот, поэтому я сбросила 3 килограмма, отснялась в клипе на Эйфелеву башню. Я не поднималась, у нас не было такой возможности, это символ Парижа.
вижу, да, говорят, что вот все считают своим долгом подняться на Эйфелеву башню. Ну, действительно, может быть, для кого-то там это пунктик, но это визитная карточка, и мне кажется, что там нужно все-таки побывать. Я там не была, музеи я не посещала. У меня была небольшая обзорная экскурсия по Парижу, поэтому будем считать это знакомство очень таким поверхностным. Тобто треба повторити, але вже без зйомки. Обязательно. Це все ще попереду, я думаю, у вас. А, Лілу, ви просто така активна супержінка, от як на мене. Ви і займаєтеся спортом, і ви і бізнес-леді, ви і колекцію купальників розробили, так я знаю, свою власну. І ще встигаєте займатися благодійністю. Як ви це все встигаєте? Розкажіть про благодійність. Що це було? Що ви робили? Ну, я регулярно приймаю участь в благотворительних проєктах, але тільки в тих проєктах, в которых я знаю организаторов, у которых благородное лицо, я всегда знаю, допустим, что деньги либо действия, они идут по назначению. А, тобто є ще не доброчесні люди, так? Бывают разные варианты, в моей жизни они тоже были, да, и были такие проекты, после которых мне не хотелось вообще этим заниматься, которые, скажем, отбивали всю охоту. Бывает и такое. Поэтому нужно смотреть, вообще тщательно изучать, чем мы занимаемся и какому проекту отдаем свое имя. Потому что, когда привлекают публичных личностей, то так или иначе... Ну, звісно, ты этим подписываешься, власне. Абсолютно верно. Вот, поэтому время от времени я как бы принимаю участие в благотворительных проектах и акциях, поэтому я не думаю, что нужно рассказывать именно об одном проекте, но вот недавно, который был проект, назывался «Let's help бабуся». Это проект от, это флешмоб, акция от фонда «Let's help», которая помогает пенсионерам и пожилым людям. Да, не секрет, что в нашей стране у них нет такой социальной защиты, как хотелось бы. Не секрет, что у них низкие пенсии, и они нуждаются в помощи, особенно те, у которых нет детей, которым, которым сложно, невероятно. Так вот, этот фонд, он помогает время от времени, но регулярно, уже 7 было таких акций, проводит ее в 50 супермаркетах Киева, а также области, покупая продукты на там, определенную сумму, допустим, примерно равную, да, мы там для себя определяем, там, насколько я там готова сегодня купить продуктов. И вот буквально на прошлой неделе вот шестерым бабушкам и дедушкам мы купили продукты. И, ну, это такие, знаете, эмоции, я еще отходила целый день, потому что это эмоции благодарности и слезы радости, и сначала недоверия и скромности. Ты понимаешь, что действительно этим людям нужна помощь. Поэтому задача флешмоба не в том, чтобы попиариться на этом, да, как мне там начали писать в социальных сетях. А задача флешмоба, для чего делается флешмоб и ставится, как называется? Хэштег. Хэштег, да. Для того, чтобы популяризировать, для того, чтобы просто обычные люди, которые тоже хорошие, тоже добрые, но у них очень много заботы, они, в принципе, не смотрят по сторонам, для того, чтобы они подумали, действительно хорошая идея. Ну, пойду я там в какой-то супермаркет и тоже куплю бабушке самые необходимые продукты. И просто если каждый человек хотя бы раз в квартал будет это делать, ну, представляете, насколько жизнь людей... Звичайно, это нормальная ситуация, потому что людина отдала свою працю, своє життя, и теперь сейчас має низкую социальную защищенность. И мы с вами не постраждаем, если витратимо там 200-300 гривен на каких-то кошик продуктов, а той самий бабуся чи дедусь, їх, зазвичай їм... Оця гордість, вона не дозволяє попросити або ще щось зробити. Так, навіть там можуть попросити. Але дуже чудова ідея із флешмобом. Може, ще наші можновладці доєднаються, побачать там хештег і так. Коротше, можна надіятися, да? Дочекайте хештегу, купіть бабусі яблучка або квашену капустку, яка вона продає, і зайвий раз можете оплатити той кошечок з яйцями, хлібом і ковбаскою для якогось дідуся на касі. І ще, знаєте, у мене є така традиція, я перед Новим Годом бабушки дуже часто виносять новогодні ігрушки. Ви бачили, на вулиці викладають. Ну, от, по суті, я завжди покупаю ці новогодні ігрушки, дають завжди більше денег, ведь вони виносять новогодні ігрушки не тому, що там, да, вони продають ігрушки, а тому, що вони нуждаються в средствах. Даже если вы, возможно, не повесите игрушки эти на свою елку, купите у бабушки новогодние игрушки, создайте ей себе новогоднее настроение. Ну, тем паче, я не помню, кто из наших артистов сказал с галаштунками якийсь опенейр був, фестиваль, і всі артисти виступали безкоштовно. І тут хтось питає, там, не пам'ятаю в кого, чи Діма Монатік був це, здається він, каже, Діма, а гонорар тобі який? Каже, ти який гонорар? Я на корпоративах зароблю, а тут я безкоштовно. І, в принципі, це нам дає можливість отак от, в принципі, ну, говорити про те, що і на благодійність потім якісь кошти пускаються. І все це нормально. І тут головне просто не перегоріти. Ще один аспект, про який хочеться поговорити, це одяг.
про власний одяг. Я вважаю, що ви досить сміливе направлення вибрали робити жіночі купальні костюми. А почему смело? Почему вам так кажется? Ну, взагалі, жіночий одяг – це сміливо. Спробуй вгадай смаки наших паняночек сьогодні. Ну, смотрите, давайте начнем с того, что мне коллаборацию предложила дизайнер спортивной одежды, которая хорошо знает конструктив именно этих моделей, да, хорошо работает с этими тканями, и у нее есть профессиональное оборудование. Поэтому мы выбрали это направление. В этом направлении какой еще плюс? Здесь меньше конкуренция. И изначально, когда 5 лет назад мы создали свою первую коллекцию, она вообще разлетелась на ура. Мы просто, скажем, хлопали в ладоши от триумфа и думали, что в следующий год надо сделать еще больше коллекцию. Но потом немножечко ситуация на рынке изменилась, появились конкуренты, и нам нужно немножечко теперь расталкиваться локтями. Но мы не демпингуем, мы не, скажем, экономим на качестве, мы просто выходим на другие рынки. Поэтому в этом году у нас уже вышла 5-я коллекция. Она в таких вышла красных тонах, очень яркая, вызывающая, со спортивными элементами. В чем она отличается от других? Мы делаем ставку на правильный конструктив. Что это значит? Это утягивающая линия у нас есть. То есть мы убираем все лишнее, то, что не нужно видеть мужчинам. Да, и добавляем там, где нужно это добавить. Поэтому мы как бы уделяем этому большое внимание. Я в нашем бренде являюсь моделью, скажем, SM размера, и по мне отрабатываются лекала, я лично меряю там образцы, и вот говорю, где линию нужно немножечко поднять, где нужно, вот это будет хорошо смотреться, потому что если ты не принимаешь прямого участия, а если в этом нет твоей души, то это не работает. Тобто на сьогодні не можна бути лише там успішною артисткою, ведучою, співачкою, ще й треба бізнесом займатися, аби себе розвивати. Чому появляються у наших артистів бізнес-проекти? Да? Я ж не єдиний такий артист, у которых появился бізнес. Тому що шоу-бізнес, він несколько нестабілен. А вже коли ти взрослеєш, хочеться якоїсь стабільності. Да? І так или іначе на твоєму пути виникають предложення і проекти, які-то ти приймаєш, від яких-то ти відказуєшся. Але тим не менше, розумієш, що я займаюся творчеством, веду мероприятия, да, но у меня есть стабильный как бы бизнес, который позволяет мне себя чувствовать уверенно. Передують нас новорічні свята, от куранти, все інше. І я наполягаю на тому, щоб і не тільки я наполягаю на тому, щоб всі писали заставити дідусю Морозу. Це тому Миколаю, Санта-Клаусу чи кому хочеться. Можливо, Єлу Пукі навіть хтось напише. Так от, ви вже писали заставити дідусю Морозу? Отлична ідея, в цьому році ще не писала. Можете просто зараз записати відео листа дідусю Морозу і побажати йому щось на Новий рік собі просто тут в ефірі. Ой, ну мне бы очень хотелось, чтобы, ну, первое, все мои родные и близкие были здоровы. Потому что это самое главное, в нашей стране очень дорого и небезопасно болеть, поэтому чтобы все были здоровы. Во-вторых, мне хочется, чтобы люди чаще улыбались. Потому что, во-первых, когда мы улыбаемся, мы все становимся безумно красивыми. Во-вторых, все-таки улыбчивые люди, они большего добиваются в жизни, легче переносят трудности, поэтому мне хочется, чтобы было больше поводов для улыбок у всех людей, у всех жителей Украины. Вот. И хочется, конечно, финансового обеспечения для всех украинцев, для того, чтобы когда они покупают билеты на наши концерты, чтобы они не думали, что им купить. Там молока и продуктов детей или концерт, билет на концерт любимого артиста. Чтобы вот, на, по крайней мере, на все необходимое нашим жителям, жителям Украины хватало денег. Класні бажання, я поєднуюся. Дідусю Мороз, почув? Дід Мороз, смотри мені, попробуй це не сповнити. Що ж, співачка, телеведуча, ведуча, бізнес-леді, та й взагалі просто красуня Лілу сьогодні з нами в ранковому настрої. Дуже вам дякуємо, що завітали. Так, ну ми будемо продовжувати підбивати підсумки зіркового життя 2019 року, тому якщо ви любите погортати жовті сторінки, просто зараз давайте до екранів, дивимося, що там такого інтригуючого трапилося. Хто зі світових зірок кіно і шоу-бізнесу у 2019 році одружився, а хто розлучився? І в яких зоряних сім'ях святкують поповнення?
Почнемо огляд цього року з британського актора Ідріса Ельби. У квітні він повів до вівтаря 30-річну модель Сабріну Даур. Весілля відбулося в Марокко, святкування тривали більше як 3 дні. У списку найвідоміших парубків тепер немає зірки месників світу юрського періоду Кріса Пратта. У червні в Каліфорнії він одружився зі своєю коханою Кетрін Шварценеггер, дочкою знаменитого термінатора Арнольда Шварценеггера. Пара зустрічалася з 2018-го. На диво обручкує американський актор Двейн Джонсон на прізвисько Скеля. Утім, його й до цього не вважали самотнім, адже він узяв шлюб зі своєю давньою цивільною дружиною Лорен Гашан. Вона вже встигла народити йому 2 дочок. Весілля відбулося на Гаваях у серпні. Канадський співак Джастін Бібер і його дружина Гейлі Болдвін у жовтні влаштували 2-е весілля для сім'ї та друзів. Релігійну церемонію відвідали батьки пари, а також такі зірки, як Ед Ширан, Кайлі та Кендал Дженнер і зоряний дядько Гейлі Алек Болдвін. І нарешті оскароносна акторка Дженніфер Лоренс теж у жовтні вийшла заміж за свого нареченого Кука Мароні, власника художньої галереї в Нью-Йорку. А тепер трохи про розлучення. Британська співачка Адель у квітні оголосила, що розходиться з бізнесменом і благодійником Саймоном Конекі. Вони одружились 2016 року, пара має сина. Також акторка Кеті Голмс розлучилася з колегою по акторській кухні Джеймі Фоксом, із яким зустрічалася 6 років. Розірвали свої стосунки і актор Бредлі Купер та супермодель Ірина Шейк. У червні вони оголосили, що розходяться після 4 років разом. У них є спільна дочка. На завершення про радісні поповнення в сім'ях. У 69-річного Річарда Гіра та його 35-річної дружини Алехандри Сільви на початку лютого народився син. А в травні вся Велика Британія і решта світу пильно стежила за народженням чергового спадкоємця престолу – первістка принца Гаррі та його дружини Меган. На світ з'явився хлопчик, якого назвали Арчі. Його характер просто прекрасний. Він дуже спокійний. Цікаво, і в кого це він? Він – наша мрія. Це були особливі кілька днів. Кан'є Вест і Кім Кардаш'ян у травні оголосили про народження своєї 4-ї дитини. Хлопчика назвали Саам. Примітно, що його, як і 3-ю дитину пари, виносила сурогатна мати. Нарешті у жовтні акторка Блейк Лайвлі народила своєму чоловікові Райану Рейнольдсу 3-ю дочку. Вони вже виховують 4-річну Джеймс і 3-річну Інес. Ух, який вир подій, прямо як у нас в ранковому настрої. Певно, тому всі полюбляють слідкувати за особистим життям зірок, тому що воно таке насичене. І тут спробуй не упустити якусь новину, розумієш? Це, я б сказав, справжнє мистецтво. Ну, і в цьому мистецтві нам допоможе одна людина. Є в нас така. Діна Барнацька вдало розповідає новини, причому не тільки вдало, а ще й правильно. Діно, розкажи, будь ласка, що трапилося останнім часом? Дякую, колеги, і одразу ж до новин. Верховна Рада відклала введення штрафів за євробляхи до початку 2020 року. Розмір нових штрафів за нерозмитнені вчасно авто або за транспорт з перевищенням терміну транзиту може сягати 170 тисяч гривень. Зараз розмір такого штрафу складає 8 500 гривень. Палата представників офіційно звинуватила Дональда Трампа у зловживанні владою і перешкоджанні роботі Конгресу. І запустила процедуру імпічменту. Дональд Трамп став третім президентом Сполучених Штатів, в історії проти якого оголосили імпічмент. Керівник Київського поштового відділення привласнила понад 90 тисяч гривень. Держслужбовицю звинувачують за статтею привласнення чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем та службове підроблення. За результатами опитування, проведеного соціологічною групою, рейтинг робота парламенту задовольняє 29% українців, а не задовольняє 51%. У той же час роботою Кабінету міністрів задоволені 35% українців, а не задоволені 45%. Додам, опитування проводилося серед населення України від 18 років і старше. Вибірка репрезентативна за віком, статтю, регіоном і типом поселення. Вибіркова сукупність – 2,5 тисяч респондентів. Нагадаю, що рейтинг президента Зеленського після зустрічі у нормандському форматі виріс з 53% до 62%.
Журнал «The Economist» країною року назвав Узбекистан за те, що він у 2019 році просунувся так далеко, як ні одна інша держава. Фахівці зазначили, що реформи діючого президента зробили країну менш деспотичною, тоді як роки правління екс-глави держави використовувалися під невільна праця, а опозиція потерпала від жорстокого переслідування. Нагадаю, що за версією журналу країною року визначається держава, яка зробила найбільший прогрес у напрямку до демократії. У минулому році видання назвало країною року Вірменію за вражаючі успіхи у розбудові демократії. Володимир Кличко претендує на звання найкращого боксера десятиліття за версією Асоціації американських журналістів. Нагадаю, що в останньому своєму поєдинку 29 квітня 2017 року в Лондоні на стадіоні у Емблі Кличко зустрівся з Ентоні Джошуа. Британець побував у нокдауні, але в підсумку зумів повернутися в бій і нокаутувати українця в 11-му раунді. Кого назвуть кращим, оголосять 17 січня. Харків стане першим пілотним містом для запуску проекту «Міста в смартфоні». Місто першим протестує проект «Є-малятко», який покликаний заощадити час батьків при реєстрації дитини. Також буде впроваджено кешлес, тобто безконтактну оплату від проїзду в транспорті до адміністративних і комунальних послуг. І до погоди. Зима поки затримується, синоптики очікують, що буде ясно, без опадів. Температура повітря від 0 до плюс 8. Це усі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами, зустрінемося завтра. Це була Діна Бурнацька, актуальні новини на даний час. Ну, а я, звичайно, хочу вам нагадати про наші сторінки у соціальних мережах. Ми є у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Твіттері. Тому не соромтеся, підписуйтеся, однозначно пишіть там якісь коментарі під нашими програмами. Але хороші коментарі пишіть хороші. Те, що вас цікавить, будемо відповідати. Ну, а краще вже тоді на Ютуб. Чим чекуйте, у нас є власний канал на Ютубі, підпишіться, от поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну, а сьогодні раді були працювати для вас Євген Барков. Та Катерина Іванова. Щось мені захотілося банан з'їсти. Іди купи собі за 120 штук і з'їж. І радій тому, як ми радіємо тут щоранку. Друзі, чекаємо на вас через тиждень у саме цій студії о 7 ранку. Це був «Ранковий настрій». Ну, а понеділок з вами проведуть Юлія Стрічкіна та Олександр Галицький. Неодмінно дочекайтеся. Всім класних, бадьорих вихідних. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення.